ДТП, пожежі, незаконні алкоголь і вилов. Про ці та інші події в Запоріжжі області – далі коротко. Смертельне ДТП в Запоріжжі. На вулиці Діагональна. Водій Кія 84-го року народження став жертвою свого ж порушення. Він не надав перевагу у русі Фольксвагену, що рухався головною, і в результаті загинув на місці події. Інші водії і його пасажири не постраждали. Ще одне ДТП сталося в Запоріжжі на вулиці Автозаводська. Там не розминулися «Ланос» і «Мазда». Водія останнього затисло в салоні його за допомогою спецінструменту, де блокували рятувальники, а до лікарні відвезла карета швидкої. Інший водій не постраждав. Вистачало роботи рятувальникам і на пожежах. У селі Миколай-Поле Запорізького району горіла літня кухня і гараж приватного домоволодіння на загальній площі 100 квадратних метрів. Пожежу ліквідували за годину, а у селищі Пришип Михайлівського району зайнялася офісна техніка і речі у поштовому відділенні. І тут рятувальники впоралися за годину. Причиною пожежі могло стати коротке замикання. В обох випадках ніхто не постраждав. І цим рятувальники не обмежилися, вони залучаються і до боротьби з розповсюдженням коронавірусу. Так, у пологах їхня спецтехніка вирушила на вулиці для дезінфекції. Загалом було оброблено близько 10 кілометрів дорожнього полотна. Бореться в області з розповсюдженням незаконного алкоголю. Так, впродовж 18-19 років організована злочинна група з родинними зв'язками виготовляла фальсифікати у підпільному цеху на приватній території і продавала через роздрібну мережу під виглядом спиртного іноземного виробництва. Тепер справа у суді. І про незаконний вилов. Не минулий тиждень, як почала діяти неарестова заборона, а на порушників вже складено 30 протоколів. З водойм вилучено 177 заборонених знарядь лову, а також 34 кілограми риби, 4 човна. Загальний збиток державі склав понад 13 тисяч гривень.